І на сам кінець про погоду. Зима у Чернівцях не здає позиції. Чого очікувати буковинцям найближчим часом для глядачів Сі-4, розказала керівниця Чернівецького гідрометцентру Тетяна Негадайлова. Циклон, який у нас приніс такі опади протягом минулих днів, такі були переважно в вигляді як мокрого снігу, дощу та снігу, тобто воно переходило у ці фази. Він поступово буде заповнюватися, він зараз підійшов на центральну та східну Україну. І на території Буковини утримується хмар повних опадів. Лише в денні години місцями будуть, скажімо, зриватися дощик, місцями снігом, а температури утримуються в межах від 2 градусів морозу до 13 тепла. Надалі, щодо наступного тижня, то початок у нас ще погода не зміниться. І якщо пізні прояснятиме і покращиться видимість, то із середини тижня знову для території будуть характерні густі тумани і температура близько 0 градусів.